У її колекції панно, пляшки, настільні годинники, шкатулки, тарілки. Розфарбовує залежно від настрою, не продумує малюнок заздалегідь, так обирає і кольорову гаму. Ну, от не та й бутилочки, от та типічна точечна розпись. Все виповнено в точечній розписі. Якби, ну, похоже на вишивку крестиком. Ні, це тут теж стара бутилочка з-під коньяка. Ну, вирішили не вибрасувати. Пейпарт. Повністю зроблено в техніці пейпарт, салфеточна техніка. Недорого. Серветки, пляшки, ламінат, платівки, клей, ПВА. З цих речей робить вироби полтавська майстриня Таїсія Тулик. Техніці акрилового контуру крапка до крапки, говорить, не вчилася. Стиль виконання побачила в інтернеті. У роботах переважають східні мотиви. Яким буде готовий виріб, не прогнозує. Все залежить від уяви. У мене таке відчуття, що я потрапила на знімальний майданчик серіалу «Величне століття». І ось-ось зараз двері відчиниться і зайде Султан Сулейман або Роксолана. Тому що мотиви цих творів вибору не залишають. Хочеться торкнутися і страшно торкнутися, щоб не порушити гармонію. Когда-то я увидела ее работы, и они меня очень поразили. И я сказала: Тая, это должны просто видеть люди. Этот талант, который тебе Бог дал, нельзя зарывать. Талант дает Бог, его нужно показывать, чтобы люди они восхищались. Это не гордость. У молодості Таїсія мала проблеми з алко- і наркозалежністю. Каже, одного дня вирішила все змінити, бо хотіла жити. В один момент, звісно, прийшло таке час, коли просто упала на колені. Просила: Господи, прости і помоги мені, тому що я вмирати не хочу. І слава Богу, він слухав. Зараз у Таїсії сім'я, троє дітей. Працює швачкою і має хобі. Мене найбільше вразило в Таїсії, так це те, що вона змогла розпочати життя спочатку, вона змогла перешагнути через усі складнощі, які траплялися у її житті, і вона відкрила в собі талант, талант від Бога, який вона дарує тепер людям. Під час виставки охочі взяли участь у безкоштовному майстер-класі художниці. Створили свій виріб, а також придбали елементи декору для оселі чи у подарунок. Марина Проскурняк, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.